з сьогоднішнього дня жити стає ще веселіше. Проїзд в маршрутках сьогодні зріс до 4 гривень, натомість комфорт в маршрутках незмінний. Водії їздять, не дотримуючись графіку, не контролюється кількість пасажирів, яку перевозять перевізники. Власне, тому невідомо, скільки вони можуть на цьому заробляти. Також обговоримо тему нічних маршруток на всі ці теми. Про все це разом із Ярославом Порадою, який є представником Держконтролю Захід, правильно? Дорожнього контролю Захід. Вітаю. Далі, з нами сьогодні Іван Валійка, який є головою асоціації перевізників Львівщини. Вітаю. Гелена Панкевич, головний юрист Львова. Добрий день. Добрий день. З нами сьогодні Олексій Зварич, заступник директора АТП 1. Добрий. І вітаю. І Володимир Ковалік, є головний інженер ЛКП «Львівелектротранс». Вітаю вас. Добрий день. Також ми запрошували начальника управління транспорту та зв'язку, але вже, в принципі, другу програму людина не з'являється, бо жоден заступник не з'являється. Сьогодні якісь навчання, тому, в принципі, немає підстав не вірити цьому. Отже, також нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, можете до нас долучатися, телефон студії 232-93-23, якщо телефонуєте не з міста Львова, набираєте код 032. Отже, набираєте 032-232-93-23. Нагадую, можете дивитися нашу трансляцію на супутнику Амос, а також в кабельних мережах, зокрема в оператора «Воля Львів». Отже, згідно з рішенням виконкому Львівської міської ради про встановлення тарифів на послуги з перевезення пасажирів в міському автомобільному транспорті з 15 травня 2015 року, у Львові встановлено новий тариф на перевезення – це 4 гривні за один проїзд. Також цим рішенням виконком скасував свої попередні рішення – від 10 березня та 30 березня 2015 року, якими було обмежено проїзд пільгових категорій пасажирів до 6 годин на день, тобто з 10 по 16 мали можливість їздити пільговики раніше. Відсьогодні пільговики можуть їздити безоплатно знову цілодобово. Галина Панкевич, напевно, запитання до вас. По-перше, чи все вірно я сказав? І звідкіля взялася цифра саме 4 гривні? Наскільки ця ціна є виправданою? Ну, стосовно виправданості ціни, я думаю, більше дадуть пояснення колеги з АТП-1. Сказали ви все вірно. 8 травня виконавчий комітет Львівської міської ради прийняв рішення і встановив проїзд 4 гривні. Цим самим рішенням ми скасували обмеження власне перевезень пільгових категорій громадян. Чому 4 гривні? Насправді це рішення було доволі таки складним як для виконавчого комітету, так і для перевізників. До нас звернулися представники всіх перевізників до виконкому з своїми пропозиціями про встановлення тарифу. Причому ціна була різною для кожного перевізника, починаючи від АТП-1, закінчуючи приватними перевізниками, які здійснюють перевезення пасажирів. До речі, хто вимагав більшої ціни? Більшої ціни, мені здається, якщо я не помиляюсь, у СпівВМ, напевно, що найбільша ціна була в них. Так, це приватники наші АТП, напевно, найменша ціна була. Відповідно, були проведені розрахунки колегами з управління транспорту і зв'язку і прийнято рішення про встановлення тарифу 4 гривні. Ціна палива як основна складова тарифу була розрахована 19 гривень за літр, що насправді ми всі розуміємо, не відповідає існуючій ситуації. Ну, але було прийнято таке рішення, пройшли всі погодження і від сьогодні маємо такий тариф. До ціни ми ще обов'язково дійдемо. А скільки у СпівБМ, до речі, хотів за проїзд? 6 копійками. Скажіть, будь ласка, таке, пільговики знову їздитимуть безоплатно. Є якийсь термін? Це до 1 червня? Чи... Місто станом на зараз, в зв'язку з прийняттям рішення і впровадженням рішення про встановлення тарифу 4 гривні, не має жодного наміру обмежувати права пільговиків. Мені відомо, що в законі України про державний бюджет є передбачені обмеження для окремих категорій пільговиків. Але станом на сьогодні всі пільговики, які до березня місяця користувалися безоплатним проїздом в маршрутках, і далі можуть ним користуватися. До речі, наскільки багато хто скаржиться, що рішення десь міської ради є неправомірним стосовно того, аби обмежити проїзд пільговикам з 10-ї виключно до 16-ї години?
Не тільки скаржився, в нас станом на сьогодні є впроваджені декілька судових справ, в тому числі і за позовом прокуратури. Прокуратура і громадські організації мають одну позицію, місто по цьому питанні має свою позицію, ми про неї вже говорили. Держава зобов'язана компенсовувати органам місцевого самоврядування, відшкодовувати так, вартість проїзду пільговиків в громадському транспорті, але станом на сьогодні це відбувається не в повній мірі. Тобто це є делеговані повноваження держави по наданню безоплатних послуг пільговикам. І держава, згідно ж того ж таки бюджетного кодексу, зобов'язана нам була ці гроші повернути. Так, ці кошти були передбачені в державному бюджеті, але не завжди, не в повному обсязі вони виплачувалися органам місцевого самоврядування. Тому я пропоную оце 115 рішення не називати в повній мірі незаконним, а нехай суд скаже своє слово по цьому питанню. Олексій Зварич, ви фактично є заступником директора єдиного комунального у нас підприємства, єдиного неприватного підприємства, яке займається автоперевезенням, пасажироперевезенням. Яку ціну ви пропонували, так, і чи вистачить вам 4 гривні з одного пасажира? Включаючи, що зараз піде потік пільговиків, як ви розумієте? Скажімо так, це є ціна компромісу. Причому, можливо, навіть не компромісу між міською владою та перевізниками, а між містом і міською громадою. Якщо ми візьмемо співвідношення приросту ціни по старому тарифу, коли він запроваджувався, 11,70, і ціни палива зараз до 20 гривень. Так. Це до 22, навіть з копійками. Зараз запроваджу на ринку десь паливо 20-34 копійки, добре, середня ціна. То вийде співвідношення 1,7. Угу. Перемножаємо 3 гривні на 1,7, отримаємо скільки? 5 гривень. Ну, ви знаєте, та навіть логічно подумати, правильно, якщо раніше, значить, ціна закладалася в 2014 році під 11 гривень і 70 копійок за літр, правильно? Так. Тобто 3 гривні. Фактично, якщо вона піднялася в 2 рази, і якщо, скажімо так, перевізники бідкаються, що це виключно через ціну паливно-мастильних матеріалів, значить, ціна на перевезення мала б коштувати сьогодні мінімум 6 гривень. Ну, як мінімум 5 гривень. Так. Ми подали свої розрахунки, виходячи тоді ще з ціни 21 гривня, при нульовій рентабельності. Що значить нульова рентабельність? Це просто ціна, яка дозволяє закрити соціальні потреби міста, але не дає можливості розвиватися підприємству від його основної діяльності. Крім того, в тарифі реально не закладена амортизація. Я перепрошую, це була ціна при 15% рентабельності, ні? При нульовій рентабельності. У мене от є розрахуночок, де в тарифі, яку питому вагу, що займає. Угу. Рентабельність при поданій нами ціні 4 гривні 5 копійок так була нульова. Угу. Зараз за рахунок невеличкого зниження вартості палива, ми можемо назвати її як плюс нуль. Жодної можливості для розвитку така ціна не дає. Але ми мусимо виконувати функцію по перевезенню пасажирів. Давайте глянемо, що в нас думають стосовно цього львів'яни, та? І не тільки гості міста, напевно. Ми запитали в них, ваша реакція, що ціна за проїзд від сьогодні вартує 4 гривні. Прошу. А то дураки. Там можете передати, що дураки. То ті фашисти, блядь, настоящі. Сволочі, блядь. Як так можна? Людям грошей не дають, пенсії не дають. Такі пенсії ерунду дають. Де так можна? Ну де так можна обдурувати людей? Ужас один. Ну, негативне, звісно, я б зробила по 50 копійок. Вернула всі ціни, як то кажуть, обратно. Ну, я розумію, бензина, транспорт. Ну, моя думка така, що, знаєте, автобуси беушні. От давайте повернемося, посмотрим, що діється з маршрутками. Ось, смотрите, що твориться. Условий для виїзду ніяких. Налічку віддають кому? Меру міста, нашому любимому садовому Андрію. І, звісно ж, ментам, які все це кришують і прикривають, це ж ми розуміємо. Ну, я вам скажу, рахуючи, як бензин і дистопливо, то має подорожчати, я нічого не маю
проти того. Я була готова до цього, звичайно, тому що ціни піднімаються не тільки на транспорт. Просто я, наприклад, прихильник того, що я буду платити більше, але нехай вони їздять довше. Ну, особисто для мене важливо, щоб вони їздили довго. Наприклад, до години 11-12, як мінімум. А так, ну, наприклад, 9 годині вже важко в деякій частині міста добратися. Ну, я і так стараюся більше трамвайчиком їхати, але 4 гривні вони, по-моєму, хочуть підняти. Не знаю, вони мають трохи тоді покращити свій сервіс. Воно брудне, страшне, обгрижене, обдерте. Ну, неприємно їздити в них. І на 4 гривні воно не тягне. Підходить. Відношення ціна-якість? Нормально. Якщо враховувати всі витрати на паливо, на ремонт машини, це воно виправдовує. Але за якість перевезення, це, ну, навіть 3 гривні нема за що платити. Тобто водії так їздять, що... Ще у нас буде багато відео, але бачимо, що все-таки невдоволених є більше. Хтось буде коментувати? Прошу. Невдоволеність зрозуміла людей, тому що підняття будь-якого тарифу, вона викликає невдоволення, тому що ніхто не готовий сьогодні витягнути лишні гроші з кишені, особливо коли їх бракує, для того, щоб оплачувати ту чи іншу послугу. Стосовно якості перевезень, тут не підлягає сумніву, що якість перевезень має бути кращою. Але давайте задамо собі запитання, параметри якості, що ми розуміємо під якістю. Якщо це чисті автобуси, часто їздити. Якщо це чисті автобуси, якщо це внутрішній санітарний стан, так. Якщо це вигляд водія, спілкування водія, безумовно, це треба піднімати. І водій не повинен палити, спілкуватися телефоном. І відповідальність перших керівників транспортних підприємств за це повинна бути. Вони повинні бути свідомі, що вони це повинні контролювати. Угу. Але ми повинні розуміти, що якість визначається не тільки тими речами, вона й визначається ще і рівнем автобусів, які обслуговують. Якщо ми хочемо сказати, що сьогодні в місті Львові їздять автобуси, то ми глибоко помиляємося. І в Україні автобусів сьогодні не випускають. І то, що випускають, коштує сьогодні мільйон. Отакий еталон, як ми бачимо, він сьогодні коштує мільйон. А що тобто, то є? Вантажівки, переобладнання, пасажирські? Ну, звичайно, це не є автобус. Автобус того рівня, який би відповідав тій якості, які сьогодні люди хочуть, коштує 150 тисяч євро. Чи готові люди платити сьогодні за таку якість? Правильно, але дивіться, але ж ніхто не сказав, це ж нічого не коштує. Не, скажімо так, не нормально спілкуватися з людьми, так? Не палити, не спілкуватися телефоном, не хамити, прибирати, отримувати машину в чистому вигляді, можливо, де щось підлатати чи тримати її постійно на контролі в насердному центрі, абсолютно. Правда? Я цього не заперечую і говорю. Да, ці речі потрібно виправляти, і потрібно добиватися, щоб це для цього є контролюючі органи. За це повинні нести відповідальність відповідно. Тут абсолютно нема заперечень. Так, Олексій Зварич, два запитання. Наскільки ви вважаєте, що ваше АТП якісно обслуговує львів'ян і не тільки львів'ян? Ну, я вам чесно скажу, що от у нас 6 числа знову ж таки розпочався місячник контролю за якістю обслуговування, як такою. Так. Умовою поставлено, що механік при виїзді автобуса з парку контролює, що має бути біла сорочка, має бути краватка, має бути чисто. Так. І за це несе персональну відповідальність. Вважаємо, що за місяць контролю тотального, можливо, це увійде в тренд. От. А по факту, ну, факти бувають різні. От. Не тільки в нас, а як і у всіх. В будь-якому випадку керівництво АТП дуже жорстко ставиться до фактів погано обслуговування зі сторони власних водіїв. Давайте так, наскільки добре фінансування зараз автомобільного підприємства? Про це так щиро. Щиро, напевно, недостатньо. Щиро, баланс все рівно є публічна фінансова звітність. Угу. За перший квартал фінансовим результатом АТП номер 1 став збиток 1 748 000. Угу.
Це при тому, що 11,5 мільйонів є доход. Треба віддати належне нашій мерії. Нас підтримують. Ми господарським методом розвиваємо свою базу. Угу. От, і знаходимо в цьому підтримку міста. Угу. Практично з нуля створена база. Ну, з боку від Сихівського моста, бувше військове містечко. І на ньому от, постійно самі водії залучаються, проводять роботи, розвивається сервіс, який вже може навіть залучати автобуси зі сторони для обслуговування, для ремонту. Таким чином підприємство ще собі додатково заробляє госрозрахунком додаткові кошти, крім перевезення. От. Ну, але це не слід вважати, що це має бути масовий розвиток. Все ж таки, основний напрямок має забезпечувати сам себе. До речі, ваші маршрути вчасно їздять? В період тотального підняття цін на паливо кількість маршрутів була суттєво скорочена. Угу. Зараз практично з понеділка планується повернення до схема руху, яка була запроваджена на початку року, яка діяла до початку цього року. Яка, нагадаєте? Ну, це в середньому 18 рейсів на маршруті. Mm-hmm. Тобто, ну, закривається повністю так, як воно передбачено паспортом. Дивіться, навіть люди елементарно скаржаться на той же ж 5А Львів-Винники, так? Тобто, мав би їздити що 20 хвилин, а їздить, знаєте як? Раз на годину, раз... Знаю. А в суботу, неділю знаєте, як їздить? Практично взагалі не їздить. Один-два маршрут на весь день. Так, було. Значить, було. Зараз планується відновлення тої сітки, яка існувала. Іван Велійко, доповнюйте. Перше питання. Я хотів би сказати про тариф, тому що ми десь... Значить, дивіться. Давайте про тарифу. У нас відбулася така ситуація. Коли ми домовлялися, тому що півроку ми домовлялися про підняття тарифу, про зміну тарифу, нарешті ми дійшли до якогось компромісу. Так. 4 гривні. Як було сказано, це нульова рентабельність, 4 гривні, щоб люди змогли оплачувати і щоб підприємства могли справлятися зі своїми зобов'язаннями. Тобто, ви маєте на увазі, що нічого підприємства на цьому не буде заробляти? Почекайте, ну, підприємство заробляє, покриваючи свої затрати, виплачує заробітну плату, погашаючи ті кредити, які брали ще в 2009-2010 роках, сплачує бюджетні зобов'язання. Але я про інше говорю. Сьогодні, після того, коли ми очікували рішення виконкому, нам же ж ніхто, коли ми давали рішення про те, що ми погоджуємося тариф 4 гривні, нам же ж ніхто не казав, що буде відмінятися рішення 115, яке там ще один, про пільгові перевезення. Тобто то вийшла ситуація така, однією рукою дали, другою рукою частину забрали. Тому сьогодні говорити про щось, вистачить, не вистачить, що буде, ми можемо про це говорити максимум через тиждень, коли підприємства попрацюють. А чи не можете ви вимагати компенсації в держави за пільговиків? На сьогоднішній день, от знову ж таки, дуже влучно пан Зварич сказав, комунальне підприємство, я розумію, що не платять. Це міське підприємство, і воно їм допомагає, правильно? Так. Приватним підприємствам не допомагає ніхто. На сьогоднішній день десь орієнтовно біля 4 мільйонів заборгованість навіть по тій компенсації, яку місто зобов'язалося виплатити. Держава, але місто. Місто підписало угоду. Тобто місто підписало угоду і на сьогоднішній день заборгованість. Тобто добиватися, вимагати, від кого вимагати? Треба виконувати свої зобов'язання. Від нас кажуть, виконуйте свої зобов'язання. Наступне питання, щоб не тільки говорити про захист. Значить, це правда. Сьогодні є проблема, особлива з вечірніми рейсами. І з цим треба питанням так само наводити порядок. З нічними ми потім дійдемо, але скажете, що в 9-й годині вечора у Львові дуже важко добратися кудись. Я говорю, є питання, і на це треба звертати увагу. І в першу чергу треба звертати увагу, знову ж таки, вертаюся, керівникам транспортних підприємств. Оскільки на сьогоднішній день, як би ми не говорили, що там мало, багато, але на поступку пішли, тариф піднятий, треба повернутися лицем до рядового
пасажира, який користується послугами. 4 гривні в середньому, 4 гривні дійшли компромісу. А скільки в середньому от, серед інших підприємств от вимагали там підняти? Так, до 5, розумієте, до розрахунки, робилися в піковий час. І сьогодні говорити про час, що підняття, підняття тарифів. Тому і виходили цифри 6,50, 8,40. На сьогоднішній день рентабельний тариф, як пан Зварич сказав, він десь коливається в межах 5 гривень. Я зрозумів. Ярослав, 4 гривні, розповідай. Добре, я як єдиний представник громадськості, напевно, в цій студії сьогодні, хотів би реально звернути увагу на те, що ті тарифи є взагалі не обґрунтовані і нічим не підтверджені. Я неодноразово давав інтерв'ю і говорив, що для початку для того, щоб вимагати від держави компенсації чи збільшення компенсації за пільгові перевезення, потрібно мати статистику. У нас такої статистики немає, тому що у нас немає електронного квитка. У нас немає статистики по перевезенню пасажирів, у нас немає чіткої статистики по пасажиропотоку в той чи інший час перевезень. Це по-перше. По-друге, справедливо хочу сказати на рахунок тарифів. Кожне підприємство заявляло ті тарифи зі стелі. Починали від 13 гривень, йшли, як казалося, перейти 8 гривень, 6 гривень. Хочеш і, зокрема, максимального, вимагай неможливого. І, зокрема, були розмови про рентабельність 5 гривень. Так само я проводив дослідження зі своєї сторони, розмовляв з простими громадянами, чи готові вони платити більше. Скажу чесно, більшість громадян готові платити більше, але не хочуть якісний сервіс. Ми тут говоримо про те, що є, бувають випадки, бувають хамства зі сторони водіїв. Як воно не буде, якщо немає реально кадрів, нема людей, які погоджуються працювати тими самими водіями. Тому водія... Скільки водій заробляє орієнтовно? Наскільки мені відомо, там більшість грошей, які заробляє сам водій, вони йдуть чорним налом. Скажімо так. Тобто це неофіційно на кишені. Офіційні зарплати, я думаю, що посадовці зможуть сказати, офіційна які зарплата скільки орієнтовно у вас? 2-3 тисячі гривень? Відреагувати. Я перепрошую. Я знаєте, представники громадськості дуже гарно вміють говорити. На екран особливо. Так. Але коли відбувалися громадські слухання, і коли транспортні підприємства вийшли з ініціативою, хлопці, якщо ви не згідні з тими даними, які подані, з пасажиропотоками, будь ласка, двері відкриті, приводьте своїх волонтерів, любий маршрут. Робіть обстеження пасажиропотоку. А може ви профінансуєте нашу громадську діяльність? А що ми маємо фінансувати? Ви нам не вірите, знаєте, що нам на громадські організації гранди на проведення цієї роботи, і нема проблем, громадськість включиться. Я перепрошую, якщо ви не вірите тому, що подають, ми вам даємо доступ, перевірте, будь ласка. А як я можу вірити? Де є дані? Звідки мені брати ці дані? Вам дають можливість перевірити? Я перепрошую, ви самі перевіряли? Звичайно. Яким чином? Звичайно, самі а ви думаєте, що потолка ставляться плани? Чи можливо, вас технагляд міста Львова перевіряв? За відкати з кожної маршрутки. Ви знаєте, ну це не розмова. Якщо ви маєте факти, подавайте в правоохоронні органи за відкати. Пані Галина, тому що тема розмови йде. Ви хочете перекласти на громадськість свою роботу, виконуйте свою роботу самі. Якщо можна, я б хотіла припинити суперечку. Місту насправді відомі проблеми і з якістю перевезень. І є питання, звичайно, до електронного квитка. В нас зараз є створена робоча група, вже 11 компаній подали свою пропозицію. Але у нас електронний квиток – тема п'ятирічної давнини. Я даю відповідь. Так, звичайно, але ви пригадайте, два рази виносилося на засідання сесії питання про створення підприємства комунального, яке б власне впроваджувало цей електронний квиток, і чомусь з тих чи інших причин не було підтримано депутатським корпусом. Я даю відповідь на питання. Стосовно пасажиропотоку, так, є питання, швидше всього перевізники обраховували це як середню кількість пасажирів, які перевозяться на маршруті. Правильно я розумію? Це середня кількість пасажирів. Але давайте подивимося на це трошки з іншої точки зору. Якби всі мешканці міста, які їздять маршруткою, вимагали квиток водія. Кожен окремо вимагав. А можна йому одну річ пояснити? Заходиш в маршрутку, в нього висить рулон квитків, оцих савдепівських. Він каже, бери скільки хочеш. Хочеш собі на руку, на ногу намотай, на щось інше намотай. Тому що один, який хоче взяти квиток, на цю одну людину припадає 20 людей, яким цей квиток не потрібен. Тому в нього цей рулон і висить. А може він взагалі не обліковується, висить там як антураж? Я не думаю, що квитки не обліковуються. Олексій Зайович. Обов'язково обліковуються. Є книги ОРО, значить, які є, ну, для закладів чи тих засобів, які використовують квитки аналогом касового апарату. І це все чудово обліковується. Хоча ви і пасажири, і водії усвідомлювали того, що без квитка. Я розумію, що до впровадження електронного квитка це ще часу, а часу. Та? Ми над цим працюємо. Але якщо б всі учасники процесу перевезень розуміли, що ні одна людина
не зайде в маршрутку, не поїде, коли вона не візьме квиток. І коли б кожен водій знав про те, що в нього спитають, скільки квитків ти реалізував, ну напевно, що це був би якийсь там проміжковий варіант вирішення цієї проблеми. Пан Олексій, от в мене запитання: яким чином, куди водій взагалі, от він коли збирає кошти, так, куди він їх приносить? Яку суму він повинен принести в день? Наприклад, ваш водій? Ми не говоримо про приватників. В касу яким чином це відбувається? Він цілком офіційно з книгою ОРО приходить початок рулона квитків, кінець по номерах. В кожного водія наказом по підприємству визначається, для кожного маршруту визначається планова виручка. І водій приносить суму зазвичай, яка, знову ж таки, вона не знімається зі стелі. На підприємстві існує відділ... Давайте від і до. Скільки можна мінімально принести, скільки максимально? За добу чи як це відбувається? Такого, ну, такого немає. Я ще раз пояснюю. Ну. То, що хтось не бачить, не менше, як 4 рази в рік, є 4 пори року, на підприємствах проводиться хронометраж. План не встановлюється зі стелі. Так. І відповідно до проведеного хронометражу встановлюється план. Я це водій, все розумію. Водій зобов'язаний прийти вечором, відпрацювавши зміну, чи в обід, і здати ту планову виручку, яка йому доведена на підприємство. Яка це планова виручка? В залежності від маршруту дуже залежить. Від наповненості, від того, скільки пасажирів протягом дня перевозиться на такому маршруті в середньому, це встановлюється службою логістики і контролюється буквально кожен місяць. Ви можете сказати, скільки це? 20-100 тисяч? Це від 2 тисяч з одного автобуса в середньому. За добу? За день. За день, за робочий так. день. Так. До, в залежності, на деяких маршрутах, до 3-600. На великий автобус. Ярослав, ти як мав відношення до перевезень, розкажи, які в тебе розцінки? Дивіться, в мене трошки, можливо, застарілі дані, тому що я займався цим питанням роки 2 тому. Так. Але я не думаю, що там суттєво змінилося. Але на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, схеми не помінялися. Схеми працюють так само, могло помінятися тільки цифри. Чому які я почав за хамську поведінку водіїв, і що люди не хочуть йти працювати на автобуси? Угу. Тому що люди працюють, зараз я знову нарвуся на агресію з іншої сторони, але люди працюють більше 12 годин на маршруті. І люди працюють на таких засадах. Угу. У них є, так як було тільки що сказано, план. Тобто вони повинні приїхати, віддати мінімально ту суму, яка входить в план на тому чи іншому маршруті. Воно дійсно прораховується по-різному від рентабельності маршруту. І все, що залишається решта, вони отримують, грубо кажучи, заробітну платню, крім, напевно, що офіційної. Також на рахунок лучше сказаних зараз білетів. В нас 90%, а можливо і 95% пасажирів не беруть білетів. Яким чином можна підрахувати згідно білетів, скільки людина повинна здати в касу офіційних грошей? Це нонсенс. Це... Окей, не беремо до уваги комунальне підприємство, можна трошечки менше так, пасажопотік. Я не знаю. Найбільш вдаліші так, транспортні підприємства, от водій скільки може за день принести, заробити, я не знаю. Орієнтовно. Я говорю, які були схеми раніше. Два роки тому, так. Два роки тому була схема така. В середній показник це був 800 гривень з кожного автомобіля. Це було два роки тому. 800 гривень водій здавав план. Так. Все остальне, що в нього залишалося, він заправляв за ті кошти транспортний засіб. І, відповідно, залишав собі на зарплату. Зі слів самих водіїв, які особисто зі мною були знайомі, це сума получалася від 300 до 600 гривень зарплати щодня. В день. Так. Угу. Відповідає дійсності? Схема трошки сьогодні інша, тому що на сьогоднішній день практично 100% водії – це працівники підприємств. Тобто нема зараз так. водія приватного підприємця. Так. І обов'язково вони заправляються не з власної кишені, чи що залишилося, вони заправляються з виручки, яку вони здають на підприємство. Стосовно АТП, один чи тяжко сказати, як було. Єдине, що у нас от зараз запроваджений, зокрема, таємний хронометраж. І тому що коли наші логісти перевіряють, так. то водій його бачить, цього логіста. Можливо, значить, він там може десь пригальмувати, десь можна показати любу виручку, в принципі. Угу. От. Для боротьби з цим явищем на підприємстві з залученням сторонніх
практично громадських організацій запроваджений таємний хронометраж. І ви знаєте, він підтверджує дані логістів, тому що, знову ж таки, ну, у нас, можливо, просто більший контроль. Чому? Тому що це буває дуже часто, і кожен день не потягаєш того логіста. Тому я схильний вірити тим цифрам плану, яку ми доводимо, які водії здають. А скільки годин працюють водії? Ой, реально, це може бути 15-16 годин. По факту і таке трапляється. От, тому що взагалі, значить, згідно штату, 2,8 водія має бути на автобус. Ну, воно трошки менше виходить, ну, але трапляються випадки і такі. Чи юридично це правильно? Ну, кодекс законів про працю встановлює 40-годинний робочий тиждень. У випадку, коли є інша форма роботи, мають виплачуватися водіям відповідні компенсації. Ярослав? Але, зрештою, я не є юристом АТП-1, можливо, я не в повній мірі володію їхньою ситуацією. Угу. Я трошки скажу більше. Це є автомобільне перевезення, при тому, що це є автомобільне перевезення пасажирів. Більше 8 годин заборонено перевозити пасажирів. Ну, погоджуюсь, бо це безпека людей. Це безпека людей, великої кількості людей. Але я розумію, що зараз є проблеми так само на тих підприємствах, тому що не вистачає кадрів, не вистачає тих самих водіїв. І не вистачає, десь є дуже багато недопрацювань. І зі своєї сторони хотів би задати ще ЛКП номер 1 запитання. Я чую, що у вас механіки ретельно перевіряють транспортні засоби перед виїздом. Скажіть, будь ласка, а по факту ви володієте інформацією за останній рік часу, скільки механіків було притягнуто до відповідальності, чи, можливо, звільнених з роботи за неналежне виконання своїх обов'язків? Ну, я зараз не готовий відповісти на ваше запитання. Чисто з того, що я 3 місяці як працюю на підприємстві. Я зрозумів, бо мені просто цікаво, чому з цієї сторони, що я займаюся дорожнім контролем, і відповідно я співпрацюю десь частково із працівниками ДАІ і бачу десь якось недопрацювання або, можливо, здирництво зі сторони такої служби, як технагляд ДАІ міста Львова, що вони ходять з підприємств, фактично збирають кошти, мені анонімки поступають. А по факту. Протоколи не складаються, і по факту йде якесь там певне кришування, час від часу якийсь показок робить. Коли йде контроль з боку ГАІ, ну, не, це неправда. Як мінімум на підприємство під час контролю складається від 10 до 15 протоколів. Угу. То це однозначно. Такого немає, що проходить випуск ДАІ. Це за рік? За один випуск в місяць. Тобто такого факту, щоб не виписувалися протоколи, і, ну, немає, і виписуються вони не тому, що треба зібрати це, а дійсно є транспортні засоби, які не відповідають всім параметрам, які би по великому рахунку, якщо говорити, то сьогодні, якщо взяти 100% транспорт автомобільний міста Львова, сьогодні можна, якщо підходити по всіх нормах, сьогодні можна зупинити весь транспорт. 232-93-23, будь ласка, телефонуйте, ми в прямому ефірі. Запитання до Володимира Ковалєва, так, який є головним інженером «Львівелектротрансу». Скажіть, будь ласка, зазвичай «Львівелектротранс» не заявляє про підвищення цін на проїзд в трамваях і тролейбусах. Але як тільки збільшується ціна на маршрутку, проходить місяць-два-три, і «Львівелектротранс» збільшує ціну на трамвай чи тролейбус. Що у вас зараз планується? Поки що ми не плануємо жодного підвищення тарифу на проїзд. Але я не можу гарантувати, що цього не станеться, оскільки ціна тарифу електроенергії зросла з 1 квітня більше як на 50%. Тобто, якщо ми платили за електроенергію 43 копійки за кіловат, то зараз вона 41 копійку, то зараз вона 63 копійки. Розумієте самі, що за квітень місяць, як зазвичай, десь в середньому виходило мільйон, в межах мільйона, вартість електроенергії, так, то в квітні місяці рахунок обленерго вже складає 1,5 мільйона. Ну, у вас хоча б якісь квиточки, хоча б контролюється ситуація? У нас повністю ситуація по проїзду контролюється, оскільки створена контрольна служба, яка постійно займається і в тому числі і моніторингом вивчення пасажиропотоку. Ага. І... У мене ідея. А чому не встановити отакі компостери в маршрутках і такі ж квитки, і так контролювати? А дешево, щоб показати чорний нал? Чорний нал, та все одно нічого не вдасться зробити, так? Так, ми запитали, повертаємося все-таки до якості обслуговування в маршрутках. Ми запитали в людей, яка якість обслуговування у львівських маршрутках, чи вчасно, чи не вчасно їздять, брудно, чи чисто там, переповнені вони, чи навпаки. Будь ласка.
Вы знаете, я очень много была в Европе и ездила в Польшу. По Польше я ездила, и мне очень нравится эта система. То есть квиток працює годину часу. І не важливо, як ти будеш добиратися, на якому, на маршрутці, на трамваї. Тобто, має бути один єдиний квиток, де буде фіксуватися час, що ти сів. Хоч ти там будеш полчаса йти, а потім ще 10 хвилин їхати. Ну, тобто, вот, має бути щось таке цивілізоване, європейське. Якщо ми вже йдемо в Європу, то воно має бути вот так, європейське. І повірте мені, що в Польщі я працювала в своє час, і по трамваям я проверяла свої часи. По графіку руху трамвая я проверяла часи. Тобто там дійсно, от що написано, то і зроблено. По-різному, дивлячись, яка маршрутка. Коли показуєш посвідчення, іноді вони так, знаєте, обличчя в них міняється. Так як я їжу в нормальному транспорті, допустимо, в Польщі, в Берліні, да? А поїзда, знаєте, що можна возити? Товарний, товарняк. А маршрутки, які грязні, не миють, сидіння пахне, я астматик, я без інгалятора заходжу, відкриваю вікна. Трамваї, маршрутки воняють, задихаюсь, все. Транспорт мені не подобається. Лучше зробили б трамваї, отако, о, трамваї нормально, да. А маршрутки це вообще. Була така ситуація, що ми з Сихова не могли з дитиною виїхати в район княгині Ольги Володимира Великого. Це було 9:30 вечора. Ну, я взагалі рідко їжджу таким маршрутками, автобусами, переважно електротранспортом, але ну, так як вони ходять, я знаю, мене групники доїжджають з інших міст, то рідко ходять. Ну, в трамваях трошечки краще десь обслуговування всередині, та десь частіше. Чому? Глен, їздите маршруткою чи трамваєм? Я взагалі рідко їжджу громадським транспортом, але коли їжджу, то я користуюся трамваями. Мені комфортніше здається в трамваях, можливо, важко сказати. Маршрутками практично не користуюся. Від послуг трамваю задоволена. Швидко, без корків. Будь ласка. Є речі об'єктивні. В трамваї нема продукту згоряння палива. От, і звідси ці наслідки. Ну і напевно кількість людей, кількість перевізників в трамваях, тролейбусах менше, ніж маршрутка, правда, ні? Один перевізник, значить, в трамваї. Мається на увазі кількість пасажирів? Не про це, кількість пасажирів, я перепрошую. По-різному буває. Кубатура повітря на одного пасажира явно більша. У мене є контрпитання. Кажіть. Скажіть, будь ласка, автобуси, які пропрацювали в Німеччині 15 років, привезені у Львів, сидіння не порвані, сидіння цілі, чисто в автобусі. Автобус працює треба тут два місяці, сидіння порізані. Лена любить Пашу. Це водій зробив. Це або сімушки, лушпайки з сімушок, це водій наплював. Тобто тут взаємна культура. Отут я з вами погоджуюсь. Якщо, скажімо, львів'яни кажуть, а чому тут насмічено, чому тут брудно, а хто це насмітив? Логічно? В нас ще є одне відео. В березні ми мали вже ефір стосовно маршруток, так, які так, тоді теж планувалося збільшити цю ціну. Тоді навіть пропонувалося до 9 гривень, навіть збільшити до 10. І ми тоді нарізочку таку невеличку зробили. Вибрали в мережі YouTube, пам'ятаєте, пане Іван, Ярослав, в нас вже були, нарізочку, як в нас відбуваються перевезення в маршрутках. І ми сьогодні її повторимо. Будь ласка. Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю. Штани натягую, а емглетто сію, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, можна вилетіти. Як велика собача буде. Морозець? Скільки там, мінус 13? Та більше? Владимирський централ. На зупинці! На зупинці! Не, мужик офігів. Алло, шофер, на зупинці!
взагалі здурів. На когось кашляю, і 2 гривні для воділи із кишені. Чому ви курите? Чому ви курите? Хто вам позвали? Викину сигарету без. Чого курите? Курите, що ти мені тикаєш? Ти на мене до нас прикуєш, не на себе. Викинув сигарету без. Ти мені не тикай! Бистро сигарету викинув. Бистро сигарету викинув, телефон викинув. Що ти мені тикаєш? Що? Що ти мені тут тикаєш? Як ти чому тикаєш? Що ти мені тут тикаєш? Ти працюєш на мене, а не на кого? На мене працюєш, я тобі гроші платю, люди тобі гроші платять. Ти коли працюєш на літаї? Тобі заборонено курити. Зараз вискочиш. Вийшов. Ні. Які підпали? Іде маршрутка, як велика собача будка. На дорозі всіх підрізає. Запитали мене за спокійно. Та й так не добре, що я за рулем. Їдеш своїми шляхами. Прийняв температури, яка зажала заводина. Заспокійся ти за рулем. Повезеш свою сім'ю, буде здорова. Добре? А ти зараз біжеш людей і вважаєш. Нормально. Заспокійся. Мене навчили, що мені робити. Досить цілу, посвідчимо, що ти мені розказуєш. Я ще раз кажу. Ти сказав, закрийте, бо там телефон дзвонить, задоволено. Мені в дерево не трипайте. Задоволено, дзвонить. Там ще жаліть, що я роблю. Сила мені розказує. До речі, над нарізкою сильно не мудрували, просто зайшли в мережу YouTube, набрали львівські маршрутки і от десь от з 6-го вийшло. Ну і підібрали, звичайно, відому та, пісню про маршрутки Кузьми Скрябіна. Андрій Садовий, так, після прийняття нового тарифу вимагає від перевізників, аби вони, скажімо так, якісно обслуговували пасажирів. Я навіть процитую. Андрій Стова, буде достатньо жорсткий контроль. Я ще раз наголошую, ми будемо дякувати тим перевізникам, які не будуть дотримуватися правил, які є у місті, а це частота, рух по графіку, відсутність хамства. Це основні пріоритети, які стояли і стоять. Працює гаряча лінія міста. Телефон 297-59-11. Можна звертатися в управління транспорту, висловлювати свої пропозиції та скарги. 297-59-11. Тобто, якщо когось щось не влаштовує стосовно маршрутного перевезення, можете туди телефонувати. Ще раз наголошую. 297-59-11. Якесь покращення в сфері якості буде чи ні? Буде. А яке? В першу чергу, і основний параметр, це виконання заданого графіку руху. Угу. І ми от до цього приходимо. Для того треба що? GPS-навігатор, напевно. GPS, я вам скажу зараз. У вас вже вони є. Смішну так? Річ, якщо ви зайдете на сайт EVA. Можна контролювати кожен маршрут. Власне, до речі, наше підприємство – це єдине, яке можна от в будь-який момент зайти і подивитись, де, який автобус їде і коли він буде. Інколи зникає, але є така штука. Та, будь ласка. Будь ласка, от мені цікаво, багато говорять, водії говорять по мобільних телефонах. Водії і ще курять. Водії курять. Так. У нас же ж є закон про заборону куріння в громадському місті. Є? Так. Водій зранку виїжджає на лінію, отримує інструктаж, що так. Курити в салоні автобуса не можна. Є у нас фонд споживача, це є служба, яка зобов'язана слідкувати за дотриманням цього закону. Скільки водіїв притягнено за рік за куріння оцією службою? Перше питання. Друге питання. Розмови по мобільному телефону. Заборонено правилами дорожнього руху. Штраф. Скільки водіїв оштрафовано за це? Тобто, чому все покладається на керівника підприємства? Керівник підприємства не може їздити чи на телефонному по телефону приймати скаргу, що хтось там курив. Це є, для цього є відповідні органи. Вони повинні за цим слідкувати. Якщо б водій хоча один раз заплатив
нормальний штраф, я думаю, він би подумав, чи говорити по телефону, чи курити в салоні. А щоб не матюкатися, то які контролюють органи? Ну, то вже виховання. Матюки, я перепрошую, це є дрібне хуліганство, не дайте мені збрехати. Насправді так, це хуліганство, але не те, що кримінально караний злочин, а адміністративне правопорушення. Я трошки хочу... А скільки за це штраф може бути? Ой, не скажу, але я думаю, що невеликий, хоча якщо два рази за півроку притягнення людини до адміністративної відповідальності, то він збільшується. Але я хочу трішечки заперечити пану Івану, тому що перевезення пасажирів громадським транспортом – це соціальна послуга. І замовником цієї послуги виступає місто. Відповідно, керівник підприємства, яке уклало договір з містом, підписало угоду і зобов'язується виконувати ті чи інші вимоги, які передбачені в цій угоді. Так, звичайно, представники органів внутрішніх справ, не захисту прав споживача, а міліції, повинні складати адмінпротоколи за куріння в громадських місцях, за дрібне хуліганство, повинні також складати протоколи за порушення правил дорожнього руху представники Державтоінспекції. Але відповідальність за виконання умов договору перед містом, перед мешканцями міста, на мою думку, повинне нести підприємство, яке цей договір підписало і зобов'язувалось виконувати його умови. Питання номер два – це є те, що, насправді, наскільки мені відомо, декілька водіїв були звільнені з посад. Це є всіх перевізників, не знаю, чи в АТП таке було, і в АТП таке було. В тому числі і через те, що львів'яни є доволі активні в соцмережах. Так? Я думаю, всі ми є користувачами мережі Facebook. Час від часу з'являються ситуації стосовно поведінки водіїв. І тут треба віддати належне, що як і наша АТП, так і приватні перевізники, вони завжди адекватно на такі речі реагують. То є люди, які звільнені своїх посад за отакі от речі. Ярослав. Дивіться, повністю погоджуюся з тим, що було сказано перед цим. На рахунок відповідальності. Відповідальність за хуліганські дії по адміністративному кодексу від 51 гривні, якщо я не помиляюся, до 151 гривні або виправні роботи. То можна собі дозволити? Мені здається, що там мінімальні зарплати я не готова. З барського плеча можна собі таке дозволити. На рахунок відпрацювання працівниками дає. Я не хочу нікого звинувачувати про кришування, говорити про хабарі і все інше, але ми бачимо по факту, що машини їздять по місту Львову розстріляні, деякі навіть з поломаними ресорами. Ми бачимо, що водії масово розмовляють по телефонах. І це ми бачимо кожен день не тільки на відео, а ще й бачимо вживу. І не завжди по роботі. Ну, звичайно, по особистих, переважно по особистих цілях телефонують по телефону. Я розумію, що це робиться на кінцевій зупинці, а не під час руху. Я неодноразово також був свідком і робив зауваження, коли водії їдуть на червоне світло. І, на жаль, я дуже володію дуже малою статистикою, коли працівники ДАІ оформляють таких водіїв. Я вважаю, що потрібно зараз поновити рейди, відпрацювати місто Львів, щоб ці ж самі водії задумалися. На рахунок куріння в громадському місці штраф так само 51 гривня, рішення приймає суд. Працівники міліції банально не хочуть навіть складати цього протоколу, а дехто це з... Це значить не хочуть, це обов'язок. Я розумію, що таке обов'язок, але по факту ми маємо державу, в якій працівник міліції не хоче складати протокол на порушника на 51 гривню. Громадські активісти дуже часто кажуть, що вони багато виконують роботи, а правоохоронці отак просто стоять, і, ну, або їм не вигідно це робити, займатися цим, або вони не хочуть підставляти десь свої керівництво. Ну, є такі випадки. На жаль, в нашій країні є такі випадки. Мені також відомо, що в нашій країні є такі випадки. Ну, але ми ж зараз не обговорюємо роботу працівників міліції. Правда? Ну, і роботу в тому числі. Якщо там є це теж саме хамське відношення, чи так, інші речі, то можна. До Володимира Ковалєва, наскільки часто їздите маршруткою? Як вам якість обслуговування? Чи ви тільки тримаємо тролейбус? 16-ю, 32-ю маршруткою їжджу. Більшості пішком хожу, якщо відверто. А, ну, ви знаєте, важко мені говорити про якість обслуговування, тому що ми теж маємо до своїх водіїв претензії в обслуговуванні. Я десь розумію своїх колег, тому що... На одній сьогодні, нозі не стоїте сьогодні, маршрут, якщо їздите? Стою і на одній нозі, ну, по-різному буває. Дивлячись, який час їхати. Коли час пік, скажімо, з 8-ї ранку і до 9-ї, десь з 8-15, то, звичайно, там приходиться на одній нозі. Ваші працівники дуже часто скаржаться, що ми боїмося відправляти на рейс тролейбуси і трамваї, оскільки вони можуть просто поламатися, загоріти, відвалитися колеса і так далі. Тобто то немає вас технічних, знаєте, наскільки от зараз в плачевному стані фінансування і технічного оснащеність вашого підприємства? Хочу сказати, що ситуація по трамваю краща, по тролейбусу дійсно трошки ситуація недобра, але цього року в бюджеті розвитку закладено
кошти на капітальні і середні ремонти, і в тому числі і трамваїв, і тролейбусів. Я думаю, що ситуація буде покращуватися, тим більше, що Львів СП «Електронтранс» зараз налагодили виробництво тролейбусів. Я маю велику надію, що все-таки вони вийдуть на ринок з такими прийнятними цінами, коли можна буде по тендеру і закупляти новий рухомий склад, якісний причому і комфортний. Так, будь ласка, Іван Валійко. Я що хотів сказати, ми от багато так, говоримо, ви знаєте, все банально просто і все дуже легко вирішити. Перше, ми всі говоримо, громада говорить, що водії, не водії, а підприємства приватні збирають величезні кошти. Угу. Десь до цього, не знаю, напевно, десь і прислухається влада і також рахує, що там ходять неймовірні кошти. Так проблема в чому? Так нема проблем, ми не, абсолютно не заперечуємо. Що такі кошти? Нехай місто візьме ці кошти, нам заплатить за роботу. Знімуться 95% проблем. Знаєте, в чому я з вами погоджуюся, Пенкевич? Що якщо в транспорті підприємства такі збиткові, то чому на конкурс по 5, по 10 претендентів? Є такі? Є такі. Ну, а яких 10 претендентів? Було 5 лотів, 4 лота було 5 претендентів. Ну, так багато претендентів. Але були, тобто, якщо б не подавали, хлопці, якщо б не вигідно було працювати, перевізники би не подавались на конкурс, бо я ще не раз, вірю, я ще раз ставлю що питання. Перевізники... Ми, перевізники, не хочуть збирати виручку. Нам не потрібна виручка, нам потрібна оплата за роботу. Завдання збирання виручки – це завдання міста. І хай місто збирає виручку, платить, під... а наше завдання – подати транспорт, якісно обслужити транспорт, виплатити заробітну плату, справитися з податковими зобов'язаннями, від дзвінка до дзвінка відпрацювати. І отримати прибуток. Отримати прибуток. І отримати прибуток, тому що основною метою діяльності кожного підприємства, в тому числі, і отримання прибутку. Місто має визначити той тариф і платити. Ярослав. Можна я коротенько закінчу, тому що ми майже не говорили про Львівелектротранс. Нещодавно був свідком певного посту в Фейсбуці, який був дуже масово обговорений. Це було порівняння картин комунального транспорту, мається на увазі електротранспорту в Вінниці і в місті Львові. Представники міської ради дуже багато в Фейсбуці відстоювали нашу позицію і казали, що ми що люди, які пишуть, що в Вінниці кращий транспорт, поплюжать Вінницю. Я особисто взяв зобов'язання з'їздити в Вінницю, я там був. Я повернувся в кінці місяця, я був в Вінниці з робочим візитом. Я приїхав туди пів 12-ї ночі, я побачив, що в них ці мерседес-спринтери в досить таки непоганому стані. Пів 12-ї ночі ще ходили. Також трамваї в них ходили також пів 12-ї ночі. Я запитався, ну, стеж, 11:30, я запитався місцевих жителів, до якої години ходить транспорт. Вони розповіли мені, що ходить, в них курсує транспорт до 12-ї години. Зокрема, в них курсує тролейбус, нічний тролейбус, який їздить з інтервалом раз 45 хвилин. І курсує ще якась маршрутка нічна. З подвійним тарифом, правда, але вона курсує. Що також я звернув увагу. Стан наших тролейбусів і трамваїв, зовнішній стан. Я не буду говорити про технічні несправності, тому що це більш така закрита характеристики. Але зовнішній стан, більше 90% тролейбусів покрашені свіжо-синім кольором, трамваї так само покрашені свіжо-синім кольором. В них немає ржавчини і вони виглядають гарні на фоні міста. В порівнянні зі Львовом це є дуже великий показник. І я обіцяв прозвітуватися, тому це зроблю окей. Тут. Дуже мало маємо часу, тому на завершення маємо ще одне відео. Ми запитали в людей, чи готові вони платити 8, орієнтовно 10 гривень за те, щоб їздити в маршрутках, скажімо, вночі. Будь ласка. Ті, що хто дуже далеко їде, то їм то варто, я так думаю. Чого нема на підбірці нічного автобуса? Я згідна, так. Так, я б їздила, я б користувалась послугами, тому що іноді затримуєшся і потім на таксі втратиш набагато більше. Я би їздила, так. Ну, по-перше, це зручно, економніше, ніж на таксі. І тоді би вони мали якусь, ну, щоб графік був вивішений, щоб не йти на ура на ту зупинку і чекати. Тобто, наприклад, там в другій годині він стоїть, чекає там 10 чи 15 хвилин, щоб точно можна було на нього розраховувати. Дехто готовий, дехто каже, що вже краще таксі. Я лише нагадаю, така, скажімо так, пропозиція може вже улітку розпочатися, правильно, Галина? Я не готова дати вам відповідь на це питання. Правильно? В двох словах буквально можемо сказати. В двох словах, при запропонованому тарифі 8 гривень,
Можна це робити? Це економічно необґрунтовано. Необґрунтовано. Бо може їздити 3-4 людини, правильно? Пояснюю. Собівартість одного такого середнього нічного маршруту в ніч для одного автобуса 2000 гривень. Окей. Значить, такі маршрути можуть їздити на до Галицького перехрестя, так зрозумів, район Пасічно-Вашингтона, Сихів, торговий центр Кінг-Крос, Леополіс-Пострийський, Володимир Великого, Науково, Рящівську, Городоцьку і до Рясного 2. Я вам всім дякую за цікаву плідну розмову. Нагадую, з нами були Ярослав Порада, представник дорожнього контролю «Захід». Дякую тобі. Іван Велійко, голова Асоціації перевізників Львівщини. Дякую вам. Головний юрист Львова Галина Пенкевич. Дякую вам. Олексій Звариш, заступник директора автомобільного автотранспортного підприємства номер 1. Дякую вам. І Володимир Ковалів, головний інженер комунального підприємства «Львівелектротранс». Говорили ми сьогодні про маршрутні перевезення, про те, що подорожчали на 4 гривні, але якість, в принципі, не змінилася. Сподіваємось на краще. Я Віталій Ковалів, кажу, на все добре.